З ранку до вечора час обіду і все. Прямо, що як пішов, оці ряди і не розгинаюся. Це називається магазин. Тут вони складують товарний мед наверх. Ці маленькі рамочки ми тоді забираємо на відкачку. Змалечку я вже був біля бджіл покусаний. Помагав крутити медогонку, носити рамочки, а потім вже пішов потихеньку сам вже рости. І вже років 15 за 20. Так що серйозно займаюся, якщо моя то, що справа, то 15. Ну зараз тут налічує біля 150 уликів. 150 сімей. А як позначилась загалом війна на вашій діяльності? Як позначилася? Як сказати, по всім фронтам позначилось. Тому що, по-перше, ми не маємо... То, що ми кочуємо в пределах нашого району, там 10 кілометрів ми від'їхали, все, далі ж ми не можемо. По понятним причинам. Раніше ми кочували 30-50 кілометрів звідси. Бджоловоди такі люди, що вони весь час на колесах. Оці, допустим, ріпак ми переїжджаємо десь на більш лучші там, масиві акації, може ще якісь там культури садять. І отак постійно там цілий рік ми передвигаємося. У нас майна інструменту бджоли все добре, хоча рядишком були прильоти. От у мого кума, посички в нього пасіка, у нього були втрати. У нього було 3 прильота прямо додому. У нього він втратив 30 вуликів, там маленький ще нуклеус, якийсь медогонку втратив, дуже побило. У нас ще не так погано. Ну, я спілкувався з пасічником Харківської області, то вони взагалі цього, ну, там взагалі сумно дуже. Там в них якраз проходила лінія фронту, і дуже багато вони завжди під обстрілом, і пасіки багато побиті були. Я знаю, що багато повиїжджали. От навіть те саме Оріхово, теж є знайомі пасічники, що бджоли просто побросали на і все, і повиїжджали. Попит, мед такий продукт, що він не першої необхідності. І людям зараз взагалі важко виживати. Тому мед не дуже такий, щоб я сказав, беруть. І оптова ціна теж знизилась з війною. В прошлому році взагалі меду практично не було в нас. Дуже було сумно, тому що ми оставалися в селі. Було початок війни, і ми не знали, що воно буде далі, боялися взагалі виїхати. Зараз більш-менш ситуація ясна, і вже трошки почали двигатися по нашим сторонам. Скільки меду? Ну, я думаю, 15 кілограм на сім'ю повинно бути. По порівнянню з тими годами, то це мало. Та раніше було і 20-25 кілограм на сім'ю брали. Ну, і, опять же, за те, що кочували. Далі будемо тут ставати, оставатися на акацію. Тут буде ще акація? Так, буде. Ось посадки маленькі акації, вони невеличкі, ну є. Ну, просто, що нам нема куди далі їхати.